під час резонансних затримань. І ви пам'ятаєте цю ситуацію, коли один із затриманих на прізвисько Диня опинився в військовому санаторії. Після того дійсно було вжито активних заходів, його було повернуто в СІЗО. І згодом, мені здається, перед днем юриста міський суд звільнив і цього Диню, і Самвелова з ув'язнення, і вони знову знаходяться на волі. Як ви реагуєте на такі рішення судів, коли одні ловлять, другі випускають? Ну, я не буду зараз стверджувати, там є ще міра, ну, була змінена запобіжного заходу на домашній арешт. Що стосується всіх цих випадків, ми дійсно працюємо разом з прокуратурою та Службою безпеки України. Прокуратура звертається до апеляційних інстанцій. Все, що залежить від поліції, ми намагаємося більш детально все документувати, надавати ще більше доказів злочинної протиправної діяльності. Просто поліція не завжди на все впливає, тому що, наприклад, якщо особа затримана знаходиться в СІЗО, то вона вже є під юрисдикцією пенітенціарної служби. Да? Ми зовсім не маємо туди відношення. Але ми звернулися тоді до Державного бюро розслідувань. Вони відразу ж було ними відкрито кримінальне провадження. І я, наскільки знаю, в тому кримінальному провадженні є перспектива направлення до суду і притягнення до відповідальності співробітників, які за це відповідали. І на майбутньому, якщо хтось не зрозуміє, що поліція це робить не тільки для себе, а взагалі для мешканців Вінниччини і для тих інших всіх співробітників інстанцій, тому що вони теж ходять по цим вулицям, їхні діти теж гуляють по місця масового скупчення, ходять просто по вулицям, гуляють в парках. Вони повинні зрозуміти, що це наша єдина одна мета для того, щоб всі почували себе безпечніше. Якщо ми йдемо в міську раду або в обласну раду і кажемо, що треба встановити камери відеонагляду, це ж поліція робить не для себе, а робить для того, щоб, перше, була профілактика боротьби зі злочинністю. Кожен злочинець, коли буде сюди їхати, в Вінницю, на Вінниччину, той же гастролер або місцевий буде розуміти, що зараз настільки є новітні технології, такі, ну, дуже гарні камери, такі гарні програми, що камера визначить зловмисника при скоєнні цього правопорушення, і потім, якщо він десь буде навіть в іншому місці, буде заходити в якийсь під'їзд, і там буде теж стояти ця камера в цьому дворі, і вони будуть з'єднані однією програмою, вже поліцейського буде показано на екрані, що там цей злочинець і так далі, і так далі. Ми хочемо всім донести, органам влади і працівникам всіх інших інстанцій, судових і інших, що це наша спільна мета, і ми робимо це не для себе, а для того, щоб всі ми могли себе почувати безпечно. Я, наприклад, теж ходжу завжди пішки по нашому місту, їжджу в область, до мене приїжджає моя родина, я ходжу з дітьми, тому я хочу, щоб ми всі ходили спокійно, почувалися в безпеці. Дякую.